цегла історична, вона, як вам сказати, у нас не випускається в місті зараз. Давненько вже. Років 100. А тріщини є, тріщиноутворення є. Все бачите, тут вона має якісь позначки. Буквочка L, буквочка FA. Ця цегла більше століття складала ганок пам'ятки архітектури – садиби Дмитра Яворницького. Її побудували ще у 1905 році, але через реконструкцію площі біля Соборної районної ради будівля починає розсипатися на друзки. Ремонтні роботи почалися тими вихідними. Будівельники благоустрою Дніпра зняли старий шар асфальтного покриття площі. Окрім неї, в плані робіт були тротуари. Серед них і той, що веде до садиби. Проте комунальники знесли не тільки зношений асфальт, а й пошкодили фундамент будівлі, зокрема ганку. Пішли вертикальні тріщини, розійшлася перемичка надвіконна і дійшло до карнізу. Відбувається замикання основи, яке викликає нерівномірне просідання. Садиба Яворницького у Державному реєстрі пам'яток національного значення. Це найвищий ступінь збереження. Будь-які ремонтні роботи мають бути узгоджені не лише на місцевому рівні, а й через Міністерство культури України. Також є певна зона, в межах якої можна проводити будівництво. Тут її немає взагалі. Вимощення зняли просто вздовж цегляного фундаменту пам'ятки. Керівництво музею про ремонт не повідомили. Це для мене така раптова несподіванка, і я можу сказати, що так, це прекрасно, що біля нас ремонтують асфальтове покриття, але, мабуть, треба було б все ж таки повідомити для того, щоб узгодити ці всі дії і не викликати потім експертів авральним методом, так, а зробити це до того і в нормальному режимі все виконати. Експерти, які приїхали оцінити негативний вплив робіт, кажуть, будівля і без того близька до аварійного стану. А пошкодження фундаменту запустило нову руйнацію. Поки що ми не знаємо, наскільки це критично. Зараз зайдемо всередину, подивимося, якщо ці тріщини наскрізні і ширину їх розкриття. Подивимося, куди вони далі йдуть. І будемо тоді приймати рішення. У прес-службі міської ради нам повідомили, що робітники лише змінюють асфальтне покриття. А щодо пошкодження сходів на ганок перейматися не варто, адже вони, мовляв, не є історичною спадщиною, бо начебто побудовані в кінці 80-х, і їх потім відновлять. Так, ганок і справді був побудований пізніше, але не у 80-ті, а на початку 60-х. Проте і це не дає права проводити реконструкцію таким чином. В документах пам'ятки історії національного значення весь будинок разом з цим ганком, який зараз, занесено до паспорту. Тобто це вже не має значення, який, коли він був побудований пізніше чи раніше, в плані то весь будинок значиться. Співробітники музею чекатимуть висновків експерта і будуть писати листи до міської ради з вимогою відновити пошкоджені фундамент і ганок садиби. Дев'ятий канал слідкуватиме за розвитком подій. Станіслав Пивонос, Руслан Герсименко. Новини Дев'ятого каналу.